Вона належала моєму дідусеві, вона була на білому полотні, її вишивала колись моя бабуся. Їй більше 50 років. Мій дідусь ще в цій сорочці зустрічав бабцю з моєю мамою з пологового будинку. Вона довго лежала без діла, тому що вона полотно вже було дуже жовте і не було як одягати, але я дуже хотіла якось її переробити. Але я запропонувала його зробити цю сорочку в чорному варіанті, йому дуже сподобалась ця ідея. І я вишила манжети, тому що їх не було зовсім, взяла цей орнамент. І довелося вишити новий комірець, тому що цей від дідової сорочки він був маленький моєму чоловікові. Він її носить з великим задоволенням і до на день вишиванки одягає, на день героїв. Вона з трьох сорочок його найулюбленіша, хоча ще є сорочка, яку я вишивала своїми руками нам до весілля. Ця сорочка з Дрижнянського району. Це наша рідна Хмельниччина. Вона в дуже гарному стані збереглася, просто бездоганна біленька тканина. Ось ще хочеться показати родзинку старовинних сорочок. От мені дуже подобаються ось ці перламутрові рідні, як я їх називаю, гудзики. Тобто вони були пришиті до сорочки тоді, коли вона вишивалась. Не зараз, це не реконструкція і не реставрація речі, і тому я їх називаю рідними. Ось вони, велике щастя, що вони збереглися всюди, на обох манжетах, ну тут є петельки, і ось тут на пазусі. Дуже гарний теж дівочий рослинний орнамент, кольорова квіточка, ну видно, що це така досить дівоча сорочка. Перша половина 20-го століття, вже фабричне біленьке бавовняне полотно, і нитка теж або муліне, старовини ДМЦ мається на увазі, або просто муліне бавовняне. Це намисто мені також дісталося в подарунок від подруги на весілля. Воно виконане з білого коралу, ось це низочка білого коралу, а це баламут. І давні монети польська Ядвига з одного боку, а з іншого боку символ тогочасної імперії – орел. Попри те, що коралове намисто вважається і вважалося найдорожчим намистом серед українських жінок, ну і не тільки серед українок. Я, наприклад, не так люблю корал, як люблю баламут. Баламут – це намистинки, зроблені з мушельки, дуже таких товстих мушелюк. Вони теж, як і корали, приходили до нас з-за кордону, з Італії, з Іспанії деколи їх довозили. Я скупльовувала потихеньку баламут, то в інтернеті, то десь навіть на стоках. І він у мене постійно лежав такою грудочкою, але одна наша хмельницька дівчинка, яка займається прикрасами, вона мені це все зібрала в дуже гарний комплекс в намисто, і я тепер так само з радістю і задоволенням ношу його і до вишиванки, і до сучасного одягу. Так от він гарно виглядає, переливається. Його особливість в тому, що він, ну, як перламутр переливається, але це не перламутр, це, ну, народна назва баламут. Кажуть, що жінки так називали це намисто, тому що, щоб чоловіки голову не баламутили. Також хочеться ще показати намисто теж давнє. Не цікаве воно тим, що в ньому використані дукачики подільського типу. Тому що ось такі ці, ну, ріжки, можна сказати, чи як, от зверху, і ось такий купол. Складається з пластмасових намистинок, але дуже цінне воно насправді тим, що тут йде імітація коралу. І такі намиста, вони зберігаються в полтавських і Переяславах, в хмельницьких музеях разом з полтавськими, які київськими строями. Також з Хмельницької області і також з Дрижнянського району. От наскільки різні сорочки, так, є і рослинний орнамент, і вже от геометричний орнамент. Ця сорочка старіша, вона, можливо, кінця 19 століття. Цій сорочці неймовірно пощастило, тому що її знайшов мій товариш, який мандрував селами Хмельниччини, і в старій закинутій школі вона отак от висіла, напіввисіла в розбитому вікні, і він от таку, в такому стані її знайшов. Вона вже десь пописана пастою, десь діти, напевне, її носилися з нею, на ній є дірочка. Ну, на жаль, вона в такому досить плачевному стані, але все одно вона від того не менш прекрасна, і я її бережу, і дуже ціную цей подарунок, тому що в моїй колекції така сорочка одна єдина. Цінна своєю старістю, своїм віком і своїми матеріалами. Це ще давнє доморобне полотно, це конопляне. Унікальна подільська техніка вишивки низинкою, або це замкованець, або звичайна, це як де на яких фрагментах вишивки вишивали.
Тут унікальні орнаменти, насправді, я, на жаль, не знаю, що вони означають, але тільки на вінницьких і хмельницьких сорочках можна такі зустріти. Бувають зі сваргами сорочки. В основному от такі закручені ось ці ріжки, вони тільки на наших сорочках зустрічаються.